СБУ вкотре закликає людей не публікувати інформацію про направлення або переміщення зброї, техніки чи боєприпасів територією України. За поширення таких матеріалів передбачено покарання – позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Хочу ще раз нагадати активним користувачам соцмереж. Якщо у вас дуже сверблять руки опублікувати щось, на вашу думку, ексклюзивне, то спочатку подумайте, чи поширення такої інформації не призведе до непередбачуваних наслідків, чи не призведе це для активізації диверсійно-розвідувальних спрямувань, ракетного удару, чи інших проявів агресії Російської Федерації.